Артур Ярошевський – 19-річний студент з курортного містечка Приморськ. З 27 лютого місто опинилося в окупації. Складно жити, тому що в тебе немає ніякої свободи слова. Ти не можеш на вулиці розмовляти українською мовою. Ти не можеш висловлювати свої думки навіть тим людям, яким, в принципі, ти раніше думав, що довіряєш. З перших днів війни родина Артура намагалася виїхати, однак зелені коридори часто скасовували і евакуація щоразу відкладалася. Пройшов тиждень і ми вирішили ходити на мітинги, ми вирішили збирати людей і ходити містом, аби показати, що Приморськ – це Україна. Одного разу до нас прямо в саме місто до школи заїхали російські БТР, російська техніка, там близько 6-7 штук було. Ми зібралися і пішли їх проганяти. Щоб підтримати містян в окупації, Артур створив патріотичну сторінку в соцмережах. Там викладав фото та відео рідного міста. Невдовзі окупанти забрали студента на допити і посадили на 5 днів у карцер. Дуже сильно погрожувати, що якщо ти будеш далі такої позиції, ми тебе вивеземо там в ДНР або навіть далі, там в Ростов. Мене завели в кімнату і, звичайно, почалась лекція, яка Україна ганебна, що Росія тут назавжди, запам'ятається, України тут 100% не буде. Виїхати з окупації вдалося влітку. Волонтери безкоштовно вивезли Артура з родиною до Запоріжжя. Дорогою минули 14 російських блокпостів. І коли ми побачили перший український блокпост з українським прапором, звичайно, емоції просто були неймовірні. Коли після 4 місяців того, як ти бачиш оцю російську ганчірку, яка висить там і на флаштоці, і на адміністративних будівлях, ти бачиш своє рідне, ти не можеш стримати ні сліз, ні радості, нічого. Сьогодні Артур живе у Львові та продовжує дистанційне навчання у коледжі. І мріє про звільнення Приморська, рідне Азовське море і повернення додому. На згадку про рідне місто навіть зробив татуювання. Ольга Іващук, Олексій Шелковий, Суспільне новини, Львів.